Швейне підприємство з Харкова релокували у село Великі Геївці Ужгородського району у червні 2022 року. Саме з того часу тут працює кравчиня Світлана. Жінка розповідає, вона також з Харкова і там працювала на цьому ж підприємстві. Зараз кравчиня робить розмітку на тканині для пошиття військових кепок. Прикладаю лекало і потім швеї збирають детальки. Получается военная кепочка. Я очень рада тем, что хоть какой-то вклад я делаю в нашу победу. Помагаю нашій армії. Майже 500 шевронів на день для військових кепок на швейній машинці вишиває Людмила Малашенко. Моє завдання – входити, настроїти програму, вибрати нитки, слідкувати за тим, щоб вишивка йшла правильно. За день я вишиваю два таких полотна, тут по 4 головки машини, і тут виходить 440 шевронів. Моє життя ніколи не було пов'язане з вишивкою і вишиванням. Я ніколи не бачила цих машин, ніколи не шила. Мене всьому тут навчили. І тепер я вишиваю. Я приїхала сюди з сім'єю Сумської області, місто Тростянець. І мені дуже хотілося займатися чимось корисним, щоб допомагати армії, тому мені дуже подобається, що це саме військове замовлення, і що таким чином ми допомагаємо армії. Загалом на швейному підприємстві наразі є 20 працівників, розповів його співвласник Андрій Кислов. Близько 20 людей, ми переїхали з Харкова, з них більше половина – це переселенці. Ну і також місні. Відшиваємо шапки в'язані, в'язали, і кепи бойові ще шиємо. Відразу після релокації ми знайшли швей і запустили виробництво працювати безпосередньо на Міноборону. Відшивали літню кепи бойове. Відразу, коли закінчили шити літню форму, ми перейшли до зимової військової шапки. Ми раді, що ми можемо підтримувати економіку України і надавати робочі місця. За словами співвласниці швейного підприємства Ірини Кислової, з червня 2022 року працівники відшили 50 тисяч військових зимових шапок та 20 тисяч літніх кепок. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.